ломбарди, ювелірні магазини, сховища цінних паперів. Ми вже розказували вам про найбільші пограбування цих закладів у світі. А сьогодні ви побачите пограбування, які увійшли до рейтингу найпродуманіших злочинів за версією «Ранку у великому місті». Пограбування аптеки на $1 мільйон. Аптека – це одне з улюблених місць для грабіжників. А все тому, що в аптеках завжди є гроші і наддорогі ліки, які можна перепродати у 3 рази дорожче на чорному ринку. Історія цих злочинців – не виключення. Завдяки кмітливості і обережності вони змогли пограбувати аптеку майже на $1 мільйон. 31 грудня 2015 року двоє зловмисників у масках увірвалися до аптеки одного з міст Техасу через вікна. Вони успішно подолали датчики руху і обережно підкралися до сейфу, у якому зберігалися найдорожчі ліки. Злочинці відмінно орієнтувалися у місцевості і знали розташування датчиків. Саме тому їм вдалося провести у приміщенні більш ніж 2 години і залишитися непоміченими. Один з грабіжників почав свердлити поверхню сейфа, використовуючи у процесі спеціальний сироп від кашлю для того, щоб загасити вогонь. Потім злочинці розрізали сейф і спокійно забрали ліків на суму в $1 мільйон американських доларів. Власники аптеки заявили, що пограбування траплялися і раніше, але ні одне з них не було настільки продуманим. Цих грабіжників не знайшли і по сьогоднішній день. Пограбування на екскаваторі. Група злочинців з Північної Ірландії вирішила вкрасти справжній екскаватор, щоб вирвати банкомат зі стіни автомобільної заправки. На це грабіжникам знадобилось близько 30 секунд. Сам банкомат зловмисники змогли вивезти на ще одному краденому автомобілі. Для того, щоб банкомат вліз в автомобіль, грабіжники завчасно зрізали з нього дах. Зверніть увагу, як один зі злочинців майстерно управляє екскаватором. Йому вдається погрузити вирваний банкомат в автомобіль одним рухом. Найцікавіше, що після такого злочину в Україні було скоєно ще декілька ідентичних злочинів. Мабуть, цей приклад надихнув інших грабіжників. Будемо сподіватися, що в Україні ніхто не буде брати приклад з ірландських злочинців. Пограбування банку на $50 мільйонів. Найбільше пограбування в Північній Ірландії називають звичайним. У ніч з понеділка на вівторок, 19 грудня 2004 року, 2 групи грабіжників увірвалися в будинки 2 високопоставлених співробітників банку Northern Bank. Злочинці взяли членів їх сімей в заручники, а самих співробітників зобов'язали поїхати вранці на роботу, як ні в чому не бувало, і підготувати усе для успішного пограбування. Після робочого дня Макмаллан і Уорд залишилися там і впустили усіх членів банди. Банкіри відкрили депозитарій, і злочинці спокійно перевантажили з сейфів у фургон майже $50 мільйонів. Через кілька годин після пограбування заручників звільнили. Грабіжників знайти так і не вдалося.